Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Хто за нами стежить». І сьогодні у нас в гостях доктор політичних наук Олександр Семченко. Вітаю вас. Добрий день. Та політичний експерт Олег Петровець. Вітаю. Доброго дня. І сьогодні дуже цікаві фільми будемо розглядати, і у цього фільму є навіть історія, тому що цей фільм фактично зняв блогер і виложив його на свій ютуб-канал. Але що сталося потім з цим блогером, я думаю, що буде дуже цікаво дізнатися. І тому у нас по скайпу включення з Америки, з Каліфорнії. Вітаю тебе, Артур Сенько. Привіт. Привіт. Я так розумію, щоб для наших глядачів теж було досить зрозуміло, от яка була історія? Що було після того, як ти зняв оці фільми, виклав на свій ютуб-канал, і яка була потім реакція? Тобто, ми розуміємо, що ти зробив декілька фільмів про Майдан, і от що було потім, що сталося з тобою, і що тебе змусило виїхати з країни? Ну, історія насправді починається десь в 2015 році. Коли я, у мене були проблеми з правим сектором, що був такий канал, 17-й канал, який це все показував. І після того я вирішив залягти на дно, десь на кілька місяців я просто ніякі відео не випускав. От саме почав займатися розслідуванням тих подій, які відбулись на Майдані. Нічого особливого я насправді не зробив. Я просто дуже цікавився цією темою. Я передивився практично всі розслідування, які були на той момент, всі відео, які були в вільному доступі, які зараз можна, в принципі, подивитись. І я просто вирішив, що потрібно зробити таким чином, потрібно просто в хронологічному порядку всі події показати, як, що і за чим відбувалося. І от навесні 2016 року я випустив цей фільм, називається він «Майдан. Приховані сторінки революції». І там доволі вдало, я, до речі, сьогодні ще раз його передивився, доволі вдало так вийшло просто розказати, що насправді відбулося, і дати таку, якби, харчі для мозку, щоб подумати людям, а що ж насправді відбулося, кому це вигідно. І от влітку почали чомусь мною цікавитися СБУшники, дуже сильно почали мене викликати на допити. Ну, мотивували вони це тим, що на мене начебто пишуть доноси свідомі громадяни. Спочатку за мої відео, потім за те, що я рік назад, в 15-му році, їздив на той момент в Донецьк. Звідти репортажі робив. І потім я почав їздити на твої суди, і вони знову почали мене викликати. На той момент вже 4 рази я був в СБУ, і вони постійно мені натякали, що я от ходжу, полезу. І от в листопаді 2016 року зі мною також зв'язався ще один блогер. Він працював під псевдонімом Джентльміна Жуков. Він там робив також розслідування по Майдану і розслідування по тому, що в Одесі трапилося. І от він мені запропонував таку співпрацю. Я виклав ще кілька розслідувань про події на Майдані. І от я повертався, до речі, з суда в Житомирі, коли ти ще був тоді за ґратами, я повертався. І мені просто дзвонять СБУшники і кажуть, що Артур Іванович, де ви? Кажу, так і так, їду от Вінницю, Житомира, вони кажуть, нам потрібно зустрітися. Ну, я кажу, ну добре, давайте я до вас завтра зайду, а я на той час працював в центрі Вінниці і біля їх офісу. І сказав, що давайте я до вас зайду. Вони, ні, нам потрібно зустрітися зараз. Вони зустріли мене прямо на автовокзалі, посадили в машину і сказали, видаляй відео про Майдан з каналу. А на той момент, якраз, мабуть, пам'ятаєте, такий був популярний період, був такий популярний мем «План Шатун». Оце якраз події в цей момент відбувалися. Так, було і таке. Я ще... Так, це був якраз той момент. І от вони мені кажуть, зараз не час для таких відео, такий важливий момент для країни, забирайте ці відео з каналу. Я кажу, ну добре, завезіть мене додому, я видалю їх. Ні, давай з телефону заходь на канал і забирай відео. Ну, заставили мене забирати відео, я з телефону зайшов, я, правда, їх не видалив, я їх просто приховав. Вони одразу подзвонили. Артур, а чим вони погрожували тобі, якщо ти відмовишся від того, щоб видалити ці відео про Майдан? В той момент вони мені нічим не погрожували.
конкретно. Вони мені на попередніх вже наших зустрічах вони мені пояснили, чим це для мене може загрожувати. Показували якісь, наприклад, приклад тебе, чи приклад Коцаби, або чи ще й гірше. І пропонували мені співпрацю. Ну, я на співпрацю не погоджувався з ними. І от вони мені говорили, що давай роби так, щоб ми тебе потім по кришах не ловили. От так вони мені говорили. Ну, до того разу вони просто мені сказали, просто конкретно. Вони не казали там мені, що мені щось буде. Просто сказали, видаляй відео прямо зараз в машині. Ну, а після того, як ти видалив це відео, і що потім відбувалося, що тебе спонукало, щоб ти виїздив з країни? Я видали відео, наступного дня вони мене відвезли додому, сказали, що завтра давай зустрінемося. Наступного дня от я з ними зустрівся, поговорив, я, до речі, записав, в мене є аудіозаписи цих розмов, їх також виклав. Вони мені просто сказали, що або ти з нами співпрацюєш, або дивись, бо ми тебе будемо ловити покриче. І я сказав, ну окей, добре, я подумаю, пішов собі далі працювати, зрозуміло, що я не хотів погоджуватися з ними співпрацювати. У мене була своя думка, і ввечері просто я повертався додому, на мене напали. На той момент я ще не знав, хто, ну просто почали мене просто бити так, що мене так ще в житті ніколи не били. І били прицільно чисто в голову, тобто не били ніде, не по тілу не били, просто били в голову. Я коли голову прикрив, ну як коли звичайно там драка, да, куди бить, по корпусу б'ють, там по ногах просто, а тут люди просто на мене напали. І почали бити в голову. Я прикривав голову, побачили, що я прикриваю, і удари не проходять, почав один мені руки роздвігати, а другий просто почав мені пригати по голові. І в якийсь момент вони кілька ударів пройшли, я почав втрачати свідомість, і потім я вже зрозумів, що вже їх немає, побачив, що наді мною це біля жилого будинку трапилось, включився на балконі, світло включилось, і людина вийшла подивитися на мене, як я лежу. І я дібрався якимось чином до сусіднього, такий був лавочка була біля під'їзду, я туди ляг, мені якраз дружина позвонила, я сказав, що прийди, будь ласка, сюди, визивай швидку, поліцію. Ну, мене забрали, ну, я ж на той момент ще не знав, хто це був, але приїхали мої друзі, і вони заїхали до відставного генерала СБУ, який сказав, що це СБУшник. І сказав, що та ніч важлива, і потрібно, щоб зі мною хтось в лікарні залишився. На випадок, що в лікарню до мене прийдуть за мною. Ну, але, слава Богу, нічого не трапилося. Зі мною друг переночував, все було добре. І я на той момент вже подумав, що, напевно, мені потрібно виїжджати, тому що рік до того якраз в мене були проблеми тоді з правим сектором. І я доволі так, сам би я, напевно, нікуди не поїхав, але є ще така... Те, що відбувалося за сценою, от саме мої відносини з дружиною, з дитиною, то як вони переживали, коли мене, я пам'ятаю, в швидку лежили, і моя дочка почала плакати, вона до того не могла зрозуміти, а тут вона просто почала плакати, сказала, куди папу забирають, і після того я собі сказав, що все. І от через тиждень я полежав в лікарні, тиждень, мені сказали лежати 2 тижні, але я зрозумів, що тягнути не потрібно, попросився, понятно, там можна домовитися з лікарем, домовився, через тиждень він відпустив, і я вилетів. Через 3 дні до моєї мами прийшли, і вже мене шукали. І от так я тут опинився. Ну, то таким чином ти вже опинився в Сполучених Штатах Америки, і, в принципі, я так розумію, що от зараз ситуація змінилася, але ж, в принципі, не дуже. І от плануєш повернутися до України, чи почув ти нашого президента, який теж закликав просто українців приїжджати до України, ділитися там досвідом чи ще чимось? Ми ж розуміємо, що ти працював і в Apple, і в інших компаніях, тобто раніше ти працював в Україні, і фактично тебе змусили поїхати. Тобто є такі плани? Дивись, які в мене почуття насправді. Тобто я дуже багато про це вже думав. І моя дружина, вона дуже була не рада, що нам прийшлося виїхати. Тобто у нас дуже важкий період життя був, тому що ми приїхали без грошей, ходили тут всяким церквам, отримували безкоштовну їжу, знаєш. І дружина, вона просто мене звинувачила в тому, що життя зруйноване через мене. І от по чуть-чуть в мене також були якісь сподівання, що Зеленський прийде, можливо, хоч трошки зміниться.
я був все-таки песимістом, але все-таки якась надія в мене була, що щось зміниться. І от особливо мене вразило от, новорічне його привітання українців, коли він закликав, там, що ми всі браття, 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 всі регіони, від Закарпаття до Донбасу. Але коли він міняє беркутівців на військовополонених українських і говорить, що беркутівці – це не люди, я готовий там поміняти 100 таких людей на одного військовополоненого, ну, так відношення зрозуміло до таких людей, які не розділяють його думку. Тому, в принципі, відповідь очевидна. Ну що ж, дякую тобі. Я не думаю, що це можливо, а якось... Дякую тобі за розмову. І зараз, я думаю, що ми будемо в прямому ефірі розглядати саме от той фільм, за який тебе переслідували співробітники Служби безпеки України та намагались його видалити. Дякую тобі, що після того, як ти вже поїхав з України, ти вже відкрив доступ до цих фільму, і зараз ми можемо його подивитись. Дякую. Тож зараз подивимося той самий фільм, за який Служба безпеки України переслідувала блогера та фактично змусила його поїхати з країни. Давайте подивимось. Ранок 20 лютого 2014 року. Активісти Майдану почали наступ на позиції Беркуту. Бійці спецпідрозділу отримали наказ відступати вгору по вулиці Інститутській. Наказ був спричинений появою перших жертв серед бійців Беркуту від куль невідомих снайперів. Ну, тобто це був фрагмент цього фільму. Пане Олександре, от з вашої точки зору, от, якщо подивитися ці фрагменти, то що там такого могло бути, що фактично Служба безпеки України так агресивно відреагувала на фактично роботу блогера, навіть не там телеканалу якогось, якого можна просто ліцензію відізвати. Тобто фактично, от з вашої точки зору, що могло бути в цьому фільмі такого, що не влаштовувало наших співробітників правоохранных органов? Ну, в тот момент, наверное, они были все-таки не службой безопасности Украины, а службой безопасности людей, которые совершили государственный переворот, которые свою власть основывали в том числе на мифе о Майдане, о том, что революция гидность, и на том, что проклятый злой Янукович расстрелял людей на Майдане, ну и поэтому как бы вот эта вот революция, действительно революция, она легитимна, и смена власти тоже легитимна. То есть просто это был подрыв мифа. Тогда в 2015-2016 году к этому относились более серьезно, и к Майдану, и к расстрелу. С тех пор, конечно, стало уже многое известно, и даже те люди, которые были на Майдане, начали переоценивать ситуацию. Но на тот момент они боялись, что власть пошатнется. Мне кажется, вот так вот власть хунты, людей, совершивших государственный переворот, пошатнется, и, возможно, вот, ну, только этим можно, наверное, объяснить. Дякую. А от з вашої точки зору ми зараз бачимо трактовку подій, що саме зі сторони Беркутів були перші жертви, якщо подивитись хронологію цих подій. Якщо ми не будемо враховувати там Нігояна та інших людей, які до фактично цього дня, до масових розстрілів Майдану відбувалися. А от з вашої точки зору, чи може саме із-за цієї трактовки подій така була агресивна реакція з боку спецслужб та фактично незаконна? Ви знаєте, я думаю, що в кожного є своя суб'єктивна точка зору на події на Майдані. І є відеоблогери, які ту чи іншу точку зору переслідують. Звичайно, є люди, які, наприклад, як колега говорить про те, що це був переворот і так далі. І, ну, у нас вільна країна, кожен може висловлюватися в свою точку зору відкрито. Я прихильник іншої точки зору, що все ж таки ми бачимо факти того, що людей реально вбивали, вбивали на Інститутській, людей без зброї вбивали, людей, які просто були безпосередньо на зібранні, на протесті, які хотіли дійсно змінити владу. І факт, за останніх от буквально кілька років відбулося стільки розслідувань різного роду, які дискредитували от героїчний там вчинок Небесної Сотні, до того, що зараз вже починається нівеляція цього всього дійства і перевернення нібито уявлення про те, що дійсно відбулося. Тому я думаю, що в тій ситуації, коли
Служба безпеки України, як говорить блогер, намагалася видалити це відео. Ясна річ, що в тій інтерпретації, яку він подавав, тоді Служба безпеки вважала, що це буде небезпекою для подальшого державного устрою. Ну, в принципі, Служба безпеки України на те і Служба безпеки України, що вона здійснює певні заходи для того, щоб убезпечити державу від будь-яких посягань характеру різного. А журналістське розслідування може бути посяганням на територіальну цілісність та інше? Ні, тобто, розумієте, тут не йдеться саме про територіальну цілісність. Служба безпеки України набагато ширший орган, який розслідує дуже багато специфічних і гібридних впливів на державу. Чи, можливо, виконує просто політичне замовлення влади? Якщо розібратися чітко з вертикалі влади, то ми ж розуміємо, що Служба безпеки України формується президентом, бо він призначає керівника. І ясна річ, що Служба безпеки України виконує фактично функцію захисту влади. Ну, це об'єктивно. Закон про Службу безпеки України. Але давайте до цього повернемось згодом. Так там написано, що вони керуються в своїй роботі Конституцією і законом. Саме так. А не вказівками президента України. А те, що стосується героїчного, то, що касається героїчного поступка Небесної Сотні, ну от я, розумієте, відкриваю список Небесної Сотні і починаю подряд. От перший погибший 2 декабря. Мазуренко Павел Анатолійович. Был избит в ТРЦ «Квадрат» то ли ЧОПом, то ли милицией. До сих пор не установлено. Прошло уже более 6 лет, не установлено. В чем здесь героизм? Следующий. В Сумах наш был найден человек в районе завода «Керамея» в лесополосе. Погиб Это окремая тема. Я думаю, мы до сих темы повернемся, если у нас будет сейчас. Был создан миф, сейчас можно закончить. Был создан миф. И этот миф, в том числе и церберы, называющие себя, носящие погоны Службы безопасности Украины, но таковой, по сути, не являются, охраняли. И поэтому они вот так себя вели по отношению, в том числе, к человеку, который приоткрывал завесу тайны над этим мифом. Этот миф немножечко разгонял. Не было никакого героизма. Был расстрел, да, циничный расстрел организаторов государственного переворота, которые из людей, которые обманом были выгнаны именно на площадь, они из этих людей еще и жертв делали. Ну що ж, давайте подивимося далі. В українських ЗМІ з'являється новина, якій більшість людей не надає значення. Арсеній Яценюк ставить ультиматум. Опозиція дає Верховній Раді рівно тиждень на повалення диктатури Януковича. У протилежному випадку – конфлікт на вулиці. Ну, то це цікавий факт, що фактично звертають увагу на те, що Яценюк поставив ультиматум. І фактично, якщо Янукович залишився би при владі і були б проведені дострокові вибори, то це вже не влаштовувало Яценюка і, я так розумію, лідерів Майдану з цього ультиматуму. Тобто ви вважаєте, що це дійсно така от суттєва позиція була тоді лідерів Майдану, чи все ж таки це більше просто якась заява з трибуни Майдану? Я хочу відповісти на те, що говорив колега з приводу попередньої, потім на ваше питання, героїзму. Знаєте, коли почалася війна на Сході, дуже багато людей різного роду занять, різних поглядів. Ну, все-таки брали і йшли туди в якості добровольців. І йшли туди тисячами. Певна частина була. І ви знаєте те, що хто чим займався, де був побитий і так далі, це, звичайно, можна копати і накопати про будь-яку людину дуже багато цікавого і нецікавого. Я говорю про те, що якщо людина пішла туди воювати, відстоювати і розуміла, що її там можуть вбити реально, то це означає, що вона вчинила певний крок для того, щоб відстояти свої певні ідеали. І я вважаю це героїзмом в тій ситуації, яка тоді склалася. Стосовно того, що ви кажете, з приводу Яценюка заяв, там нас пам'ятаєте, було 3 лідера опозиції, які постійно виступали і ніби особлювали опозицію. Однак, якщо ви пам'ятаєте, наступив момент, коли лідерів опозиції Майдан не сприймав. І це було видно, бо їх перегукували, їх закрикували там безпосередньо на сцені і так далі. Коли вони бачили люди, коли туди приходили на це зібрання, бачили, що опозиція грає в якусь свою гру, вони почали їх
відштовхувати від себе, фактично говорячи про те, що вони самі будуть далі діяти. Тоді але Парасюк вийшов на сцену, пам'ятаєте, і так далі. Не змогли, звичайно. І ви знаєте, тоді говорити про те, як опозиціонери і керівники, так би мовити, опозиції себе вели в тій ситуації, ну, можна аналізувати. Однак я хочу сказати, що тоді були всі заряджені на те, щоб дійсно, ну, просто Янукович пішов з посади. Дійсно, такі вимоги були. І я, як, в принципі, людина, яка також брала активну участь в подіях на Майдані, я розумів настрої людей. І розумів, що люди не вірили політикам взагалі, ні опозиційним, ні провладним. Це було таке, знаєте, самоорганізованість. І люди довіряли тільки тим, з якими пліч-о-пліч стояли на Майдані. Вони колективно приймали рішення, і дуже багато було нюансів з приводу якраз відштовхування позиції лідерів так званих опозицій. Дякую. А от з вашої точки зору, пане Олександре, а от чи дійсно потрібно було прислухатися до таких ультиматумів, які робив Яценюк? В том-то и проблема, что Янукович к этим ультиматумам прислушивался. Если мы вспомним соглашение между оппозицией и властью, которое было подписано 21 числа, то оно, собственно, и основывалось на этих требованиях оппозиции – досрочные президентские выборы. Проблема для оппозиции заключалась в том, что досрочные президентские выборы, по данным социологам, с большой вероятностью, не стопроцентной вероятностью, конечно, с большой вероятностью, выигрывал Янукович. Поэтому они пошли на государственный перевод. Хочу тоже немножко ответить на реплику моего визави по поводу того, что люди пошли там на Донбасс воевать, добровольцы за какие-то идеалы. ССовцы тоже воевали за идеалы. Давайте будем прославлять ССовцев. Ну, собственно, у нас этим и занимаются сейчас. ССовцы там, теперь у нас герои, в Ивано-Франковске вот там улицу будут называть именем героев СС. Нам, ССовцам и палачам сейчас у нас ставят памятники террористам, Бандера в частности. Я напомню, что Бандера – это не мои слова, что он террорист. Это решение польского суда, который приговорил Бандеру к пожизненному заключению за террористический акт. Это же тема. К вопросу об этих людях, вот недавно отмечали День добровольца, 14 марта, на секундочку, Гиртлин в Славянске появился 13 апреля, через месяц после этого. Даже у администрации в тот момент Донецк не захватывали. Против кого были эти добровольцы? Просто принуждать людей думать так, как решили эти лидеры Майдана? Ну так это же ведет к гражданской войне и в конечном итоге привело к гражданской войне. Или если люди взяли оружие в руки для того, чтобы убивать своих соплеменников, своих сограждан, да просто людей, обыкновенных людей, безоружных, то они для меня подонки и преступники. Але давайте повернемося все ж таки до мотивацию фильма. Чем там забили батя? Что касается фильма, знаете, говоря о тех событиях, вот событиях того дня, они на самом деле имеют значение для сегодняшнего дня. Почему? Потому что вот до сих пор вот эти мифы, которые тогда внедрялись, они до сих пор действуют. Люди мыслят в этой парадигме. Российско-украинская война, Путин на нас напал, на Востоке Сепар и так далее. Это все вот растет оттуда. Как это лечить? Лечить это нужно правдой, людям постоянно напоминать, что было тогда. Это в том числе вот опасность таких фильмов, что они напоминают, что и как было тогда, за что боролись эти оппозиционеры. Они боролись за изменения, так изменения, Янукович сказал, Яценюк, я иду тебе навстречу, бери мандат моего доверия, доверия Верховной Рады, формируй правительство, становись премьер-министром, давай покажи свои изменения. Что сделал Яценюк? Организовал государственный перевод. Там, я не знаю, там будем это обсуждать или нет, что происходило на Западной Украине на протяжении декабря, января, февраля 2014 года, когда захватывали здания, когда убивались люди, которые исполняли свой долг. Тот же Хмельницкое управление СБУ, когда захватили и сожгли здание управления СБУ. Ну что ж, давайте подумаем далее и фактично будем до этого, я так понимаю, тоже это обговаривать. Зі сцени Майдану лунає відома промова Юрія Луценко. Він закликає людей до боротьби і обіцяє зброю. Взагалі нема ніякого сенсу багато говорити. Зараз є час дій. І рано чи пізно хлопці, які кричать про зброю, вона приїде. І вже сьогодні вночі в нас буде чим захищатися. Зверніть, будь ласка, увагу на один дуже важливий факт. З будівлі консерваторії, яка на той час належала Майдану, позиції Беркуту освітлюють кілька дуже потужних прожекторів.
дуже потужних прожекторів. Ну, тобто, дійсно, ця промова Луценка, вона є, вона, це фактично факт. І от якщо б ми не розглядали закон про амністію, і щоб не було закону про амністію, який зразу прийняли, як тільки майданівці прийшли до влади, за якою статтею обсудили Луценка, от з вашої точки зору? Ну, дивіться, по-перше, якщо чисто юридично, то там він говорить не конкретно про те, що там зброя буде чи ні. Це, звичайно, можна зараз говорити, що там відмазувати його чи не відмазувати. Справа в тому, що він говорить, що ті люди, що чекають нібито зброю, що вона нібито приїде. Він не каже, хто, звідки, що і як. Розумієте, для того, щоб розслідувати це питання, потрібно фактаж, бо кожна справа строїться якраз не на таких обтікаємих фразах, а на фактажі того, хто, що, куди привіз, кому віддав і так далі. В даному ж випадку, я думаю, що, знаєте, є таке поняття, як коли відбуваються такі значні події для держави, дуже значні, які потім впливають і визначають її напрямок руху, а саме ну, Майдан і Революція Гідності, вона була якраз зміною вектора, бо по факту ми бачимо, що тоді Янукович тягнув Україну в таможений союз з Росією, отримував гроші від Росії фактично, і ми ж знаємо, що громадяни Росії були керівниками спецслужб в Україні, тобто вектор був дуже чіткий. А зараз же після того вектор розвернувся, пішов в Європу. Тобто, ну, якщо навіть говорити про будь-які речі, які відбувалися на Майдані, що були жертви з одних і з інших сторін, що так безумовно є, і зараз це фактаж, це доказано, то, щоб ми не говорили, після Революції Гідності країна все-таки розвернулася в бік Європи з боку Росії. Це означає, що ну, це не даремно було. Це недаремно відбувалося, і ми бачимо зараз, що вже пройшло багато років після Революції Гідності, а вектор досі лишається проєвропейський. І дуже добре, що в Конституції закладені були ті основи, які говорять і про Європейський Союз, і про НАТО, які в перспективі, в принципі, можуть бути використані або ж не зламані новим курсом влади, який, можливо, прийде і буде його міняти. Дякую. А як ви думаєте, от з вашої точки зору, що відбувалося на Майдані, за якою статтею судили б Луценка, якщо б не амністія, яку майданівці одразу прийняли щодо там, тероризму, бандитизму, зґвалтувань та інших злочинів, які фактично от, вони обнулили такою от амністією, як тільки вони отримали владу? Ну, я думаю, что если говорить конкретно об этом выступлении Луценко и Януковича, то, наверное, ни по какой статье бы его не судили, не усмотрев здесь конкретного призыва, то есть берите оружие, идите убивать. Такого ведь не было. Просто будет якась зброя, просто мы отримаем змогу защищаться и все. А потому что Янукович, дивитесь в контексте организованной злочинной потому что Янукович, ну сейчас я это самое, Янукович ведь тогда показал абсолютную беззубость. И по отношению к Луценко, которого осенью буквально 2013 года отпустили из тюрьмы, куда посадили абсолютно заслуженно по помилованию. То есть Янукович его помиловал и выпустил на свободу. И потом, вот эти вот амнистии постоянно к майдановцам, это же вот последняя амнистия, вы говорите, которую уже приняли после перемоги Революции и Гидности. Но Янукович, пытаясь замириться с этими вот товарищами, он же постоянно наклонял Верховную Раду, фракцию партии регионов, которые вместе с коммунистами составляли тогда большинство в Верховной Раде, для того, чтобы Верховная Рада принимала одну за другой амнистии для героев Майдана. Захватили здание облгосадминистрации во Львове или в Ивано-Франковске, держите вам амнистию. Сожгли здание СБУ в Хмельницком, держите вам амнистию. И эти амнистии были от Януковича. Вот беззубость, беззубость Януковича и его те препятствия, которые он выставлял для сотрудников внутренних дел на Майдане, дал бы им просто действовать по закону о милиции. Ребята, вот он закон, вот в таких-таких-то случаях вы в законе можете применять оружие. Угроза вашей жизни – оружие. Угроза вашему здоровью – оружие. Причем не палки, не дубинки, а огнестрельное оружие. И не было бы этого Майдана. Пример, живой пример государственного переворота в Турции, когда Эрдоган попал гораздо в более тяжелую ситуацию, чем Янукович тогда, в 2014 году. И Эрдоган с этой ситуацией справился. Да, там 30 тысяч
заговорщиков в тюрьмах оказались. Зато страна живет нормально. Зато нету вот такого, как у нас, когда валовый внутренний продукт упал в 2 раза, когда покупательная способность населения в 3 раза упала, когда тарифы выросли в 12 раз. Майдан прыгал за что? За то, чтобы тарифы в 12 раз выросли, за то, чтобы гривна в 3 раза девальвировал. За что прыгал Майдан? Я помню, Яценюк за что агитировал, рассказывал там, нам тут ассоциацию надо подписать, а если мы ассоциацию подпишем, это значит европейские зарплаты, это значит там европейская освита и все остальное. Или европейское медицинское обслуживание. Мы сейчас видим это европейское медицинское обслуживание. Например, Италия, когда к больным коронавирусом врачи просто не выезжают. Когда дают рекомендации по телефону, иди в аптеку, лечись. И только если у тебя там какой-то пиковый случай, то не факт, что к тебе приедут. Были вот уже видео, там итальянский актер показал, как... Да, так вот... Возвращаясь к этому, ничего бы Луценко не было при том президенте Януковиче, потому что страну тогда проиграл Янукович своим либерализмом, вот этим вот по отношению непонятным либерализмом, своей мягкотелостью. Нужно было жестко. Вот Эрдоган яркий пример из последних, как нужно действовать в такой ситуации. Дякую, давайте подивимось далі. Ти поранений у нас близько 5 години 30 хвилин, з пів шостої. Там було їх щось 5 десь до 7, далі трошки обстріл спав, а з 8 вже появилися перші загиблі. Сектор стрільби, він, скажімо так, значний кут має, ну, це з усіма експертизами, можливо, які ми провели, він охоплює консерваторію і оцей кут барикади. Перший загиблий звідти і другий, після нього зразу там через буквально 10-20 хвилин, він теж з тим самим сектором обстрілу. Ну, близько 8-й перший загиблий. Тоді вже, коли 8-й, вже почали стріляти і з усієї барикади, аж майже до Інститутської вулиці і з мисливської зброї. Володимир Парасюк також підтверджує версію про зброю на барикадах та в консерваторії. Виявилося, що потім я йшов по Майдані, під барикаду, зброї було, повірте, набагато більше, тільки мисливської. Ніяких автоматів, як розказують, тут не було. Були карабіни і були... АК-74. Це брехня, це була сайга. Ну, тобто, в принципі, Парасюк каже, що була мисливська зброя, були карабіни, була нарізна фактично зброя. У нас по законодавству можна купувати в магазинах нарізану зброю, яка стріляє одиночними пострілами. От чи можете ви назвати події на Майдані мирним протестом? До відповідного моменту він дійсно був мирний. До відповідного моменту, і ми це розуміємо. А просто розумієте, ситуація яка? Коли у Януковича і влади Януковича було чітке розуміння, що в перспективі він уже не може керувати процесом, він не може подушити, він не може підкупити, він не може залякати. А от коли це все стало зрозумілим, він стало на 8-му ранку. В ту ситуацію, ясна річ, що влада і спецслужби почали діяти по-іншому. І я знаю історії, коли багато людей розказували про те, що зброя і люди, які з'являлися зі зброєю серед натовпу, їх ніхто не знав. Розумієте? Тому що відбувалася ситуація яка, що невелика кількість людей була в Майдані, коли були ризики його розгону силового, бо вони зжималися постійно, барикади все ширшали, палили шини, і для того, щоб загородити повністю вогнем, так мовити, вогняним щитом від спецпризначенців, там один одного знають. Сотні, вони впорядковані були майданівські дуже чітко. Якщо це сотня, то це 100 чоловік, і кожен один одного знає. І коли з'являлися люди зі зброєю, яких ніхто не знає, це викликало підозри, що їх спеціально туди закинули зі зброєю, для того, щоб вони стріляли в спецпризначенців, щоб ті у відповідь могли косити всіх. Такі також конспіративні теорії розглядалися. Але теорії, я знаю, що теорії. Такі були. Ви можете назвати це... Ну, я ж вам вже відповів. До моменту, коли вже почалося фактично вбивство на Майдані, це, ну, до того моменту ясна річ, що це був мирний протест. Ніхто нікого не вбивав. І ви знаєте, що перші смерті це дійсно були саме на Грушевського. Всі про них знають. І це були якраз смерті серед тих протестуючих, які були без зброї. Це всі також знають. І розумієте, завершуючи якраз стосовно вашого запитання, я хочу сказати, що
Чому ці питання довго не розслідуються зараз і чому немає таких довгоочікуваних вироків по цій справі майданівській? От такі доленосні події для країн, як світова практика показує, вони розслідуються дуже довго. І якщо за перший, за другий, за третій рік по гарячих, так би мовити, доказах і слідах не було виявлено фактів і не було притягнуто до відповідальності всіх винних і не було відповідних вироків, це означає, що в ситуації було багато суперечностей, багато політики, які досі багато політики лишаються, і вироки по цих справах будуть через, я не знаю, 10 років, напевно. Дякую. Давайте подивимося ще один фрагмент цього фільму. Станом на 8 ранку спецпідрозділ «Беркут» уже налічує 15 поранених та одного вбитого. Андрій Парубій стверджує, що його люди обшукали консерваторію, але нікого не знайшли. Лінія пішла, вони прийшли всі етажі, і десь через півгодини вони прийшли і сказали, що з консерваторії немає ніяких вогневих точок. Андрій Парубій знову збрехав. Адже о 8 ранку в будівлі консерваторії перебував фоторепортер. Ось його інтерв'ю каналу BBC. When I come inside, I saw the guys. Я зайшов внутрь і увидел цих парней. Один із них держав охотничье ружьё. У другого в руках був калашников. Потім я вийшов наружу, і там були другие люди з оружием в руках. Одні лежали на землі, другие прятались за колоннами на втором этаже. Они увидели меня и закричали: «Уходи! Уходи!» The guys who saw me said, «Go out, go out!» Ну, тобто, в принципі, цікавий такий факт, якщо подивитися і співпідставити, що казав Парубій, і фактично матеріал BBC. Не вважаєте ви, що все ж таки тут зловили Парубія на брехні? Ну, в даному випадку треба дивитися конкретно, що це забув за фотокор, звідки він був і що він, яку ціль він переслідував. Однозначно можна говорити про те, що... Можна сказати, що це агент Путіна? Ні, я не про те кажу, а я кажу просто про об'єктивність. Звичайно, можна будувати теорію на те, що там, можливо, були... Люди зі зброєю, вони, можливо, стріляли, але ну, що це фактично доказує? А питання перше, що одна людина говорить, що вона бачила, а фотокор при тому не дає ніяких фотографій, і ніяких відео і так далі. Ну, це дивно, бо він би міг би BBC, наприклад, надати фотодокази, якщо він там був, як фотокор. Розуміло ж, правильно. А їх чомусь немає. Тобто це викликає питання. Я просто зараз як адвокат, як юрист аналізую, чи воно адвокат, має якусь доказову базу. Ні, як юрист кажу, як адвокат. Не адвокат Парубія. А от, і кажу про те, що зараз, на жаль, коли відбувається от процес нагромадження інформації і подача її суспільству, то дуже важливо зараз уже ми можемо говорити не про те, чи якась точка зору підтверджується, що там дійсно був переворот, чи точка зору, що це була революція гідності. Але, зараз ми але маємо говорити фактажем. Але все ж таки, якщо ми логічно просто візьмемо факти, якщо є розслідування, якщо тут висвітлюється брехня Парубія, а він вже був спікером парламенту на той момент, і ми маємо реакцію Служби безпеки України, то чи не з цього приводу, саме не з цієї брехні Парубія, виникла така агресивна реакція зі сторони співробітників Служби безпеки України? Ну, якщо розглядати це в контексті того, що потім нібито цей фільм показував, що це нібито брехня Парубія, і це як наслідок призвело до того, що почалося... Ну, з моєї точки зору, до речі, дуже сильно аргументовано. Почалося... Ну, я вам сказав ту точку зору, що ну, слова фотокора без доказів, фотографій і відео, ну, це просто слова фотокора. Ну, об'єктивно. Це будь-хто інший міг би так само сказати. Добре. Але, знову ж таки, щоб не виглядати як адвокат Парубія, в даному випадку треба розуміти, що Служба безпеки України, яка не переформатовується отак щелчком пальця, а вона мала би мати докази. І та Служба безпеки України, яка працювала тоді проти революціонерів, скажімо так, фактажа мало бути предостатньо для того, щоб подавати його в ефіри, зокрема через
Хай не національні засоби масової інформації, хай це будуть американські, хай це будуть британські, хай це будуть французькі, ті незалежні, які мають довіру. І я думаю, що якби такий фактаж був і були докази реальні, вони би вспливали по світових ЗМІ і точно би говорили, що Парубій бреше, якщо б були такі випадки. Але зараз я поки що таких не бачу, тому дякую. Можу говорити, що їх немає. А от з вашої точки зору, якщо ми бачимо фактично от просто аналіз про конкретний час, конкретну дату, і фактично Парубій каже, немає, а кореспондент каже, що були. От як ви можете прокоментувати? Ну, не тільки кореспондент говорить, що були. Тобто ми бачили інші фільми, інші розслідування, і везде говорять про те, що були. І навіть називаються конкретні фамілії. І більше того, люди, які там були, от ми дивилися фільми о грузинських снайперах, люди, які там знаходились з оружием в руках, або в консерваторії, або в Україні, в гостинице «Україна», вони говорять, да, мы были, да, мы стреляли. Мы стреляли и по тем, с такими-то такими-то задачами. Есть доказательства, эти доказательства звучат, но эти доказательства звучат, может быть, недостаточно громко. В конце концов, большинство наших людей все равно привыкли воспринимать информацию из телевизора, а телевизоры, независимо от того, кому они принадлежат, я имею в виду телеканалы, что Порошенко, что Ахметову, что Пинчуку, там, что Коломойскому, все они замазаны на этом Майдане, все они участвовали в его организации и финансировании, и все они делают все для того, чтобы люди правду об этом не узнали. Вот мой визави в предыдущей сессии, мне слова не дали, говорил о том, что Майдан был исключительно мирным явлением, исключительно мирным протестом. Я просто хотел уточнить, а когда конкретно, до определенного момента, когда этот момент наступил, когда Майдан перестал быть мирным? Может быть, 1 декабря он перестал быть мирным, когда на ВВшников, на пацанов-срочников пер бульдозер. Может быть, он чуть позже стал, там, через несколько дней буквально перестал быть мирным, когда начали захватывать административные здания, Киевскую городскую государственную администрацию, во Львове, ну, и так далее. Может быть, он перестал быть мирным еще через несколько дней, когда ВВшников в Беркут начали бросать бутылками с зажигательной смесью на той же Грушевского или на других улицах, или бить их арматурой, или колоть их электродами заточенными. Когда он перестал быть мирным? Потому что, начиная вот с 1 декабря, а еще раньше, 30-го, когда как бы разгон, они же детей разгоняли, выяснили уже, посмотрели, что этих они же детей, которых разгоняли, там детей и студентов не было. Там были люди, которые были заточены под агрессивную деятельность. Так когда он перестал быть мирным? Он изначально был агрессивным и вооруженным. Навчений життям, кажу, що я дякую Богу. Один, значить один. Для того, щоб створити ефект сарафанового радіо, треба було вбити обов'язково двох, трьох, п'ятьох командирів. Я прийняв для себе рішення тільки двох, і потім мені треба було тільки вже спуститися вниз, тому що я то робив з балкону консерваторії. Чому вбити? Тому що командир не має говорити, не має писати, не має можливості віддавати накази будь-яким шляхом. А вже решта не треба було вбивати, треба було тільки робити постріли в рівень ноги, так як я робив, коли я вже дійшов до профспілок, патрони в мене закінчувалися. Ну, вже права сторона вже реально тікала, кидали все, що в них було, один через одного. То я бачив своїми очима, як вони тікали. Ну, тобто, я от з вашої точки зору, як ви можете коротко прокоментувати, що зараз Іван Бубенчик от фактично зізнався в тому, що він вбив двох співробітників правоохоронних органів, а в інших стріляв, з його слів, в область ноги. Ну, я не знаю, хто такий Бубенчик, чесно кажучи. За нього ще Луценко дуже клопотав, щоб його не арештували. Ну, я про ці речі не знаю, а чую від вас вперше. Ну, реально. Якщо така людина є, якщо вона зізнається, що вона вбивала правоохоронців, якщо вона є, і, ну, я не знаю, чи вона зараз судима. Є, до речі, скандал з цього приводу був, але... Ну, якщо ця людина фактично зізналася в тому, що вона вбивала людей на Майдані, то по ній має бути вирок конкретний з доказовою базою. А ви дійсно з цього приводу знаєте про Івана Бубенчика? До речі, дуже скандал був. Я, чесно кажучи, я не чув про цього безпосередньо. Ще, до речі, в 16-му році. Чесно кажу вам, а який... Запобіжний захід йому обирали, так і набрали.
Так, він тут справа в тому, треба ще розглядати, що якщо є таке зізнання на відео в даному випадку, якщо є повністю фактично, що він говорить, має бути в доказах факт зізнання, і тут вирок однозначний мав би бути по ньому. Ця людина вже мала би бути, ну, в в'язниці відверто. Тут і мови немає. А якщо, немає таких речей, немає вироку по ньому, то це означає, що або він просто це говорив і доказів немає того, або він це говорив просто на камеру. Тому тут треба дивитися по тому, які вже юридичні дії. Як ви прокоментуєте цю заяву пана Бубенщика цього приводу? Ну, ми ж бачимо не тільки на примірі Бубенщика. По Бубенщику все встановлено. І оружие встановлено, і встановлені ті, кого він убив, і кого він ранив. Тобто там є майор, по-моєму, прапорщик, що там. То есть есть это все, но у нас же, как установилось после Майдана, есть герои, которые не подсудны. Причем не обязательно это герои Майдана, в данном случае просто имеем дело с героем Майдана. А есть остальные люди, для которых закон. Вот они вне закона. Вот они создали после революции своей гидности, алгидности, систему, в которой право стало избирательным, закон стал избирательным. Принцип «закон один для всех», он суров, одинаково суров для всех, вот он был нарушен. И Бубенчик – это ярчайший пример, я помню этот скандал, да, с избранием меры пресечения, когда там собрались очередные патриоты и начали скандировать, что нашего там патриота зажимают, когда генеральный прокурор Луценко выступил со своей позицией, когда суд принял решение о том, что да нет, он ничего такого не совершал. Ну, подумаешь, там, завалил майора внутренних дел. Ну, подумаешь, там, ранил еще нескольких сотрудников внутренних дел. Так мелочь, мелочь. Дякуємо, давайте подивимося ще один фрагмент цього фільму. Саме в цей час біля Жовтневого палацу з'являється так званий «Чорний Беркут». Бійці починають стрільбу з вогнепальної та травматичної зброї у напрямку наступаючих мітингарів. Але незважаючи на поширену думку, що ці беркутівці розстрілювали людей, насправді у цей час не загинув жоден протестуючий, що підтверджують і самі майданівці. Зверху над нами, в метрах там 20-30, стоять ці от чоловічки з пов'язками у себе на руках і стріляють нам під ноги. Вони на той момент стріляли іменно в землю, рядом з нами. Ну, до речі, цікаві кадри. Фактично видно, що саме з, я так розумію, чорної роти цього беркута стріляють під ноги, і фактично майданівці це підтверджують у своїх промовах. І фактично це ще доведено матеріалами кримінального слідства щодо конкретно часу, коли це відбувалося, і дійсно немає загиблих, коли вони стріляли зі сторони майданівців. А от у суспільстві все ж таки гуляє думка, що саме оця чорна рота Беркуту кривава і повбивала майданівців. От як так трапилось? Так, а як так трапилось? Дивіться, коли ситуація була з Чорним Беркутом, після того, як вони з'явилися, наскільки хронологія, ну, дозволяє відтворити там той період, почався відступ, коли вони почали втікати вже з автоматами своїми, з снайперськими гвинтівками вже в бік туди до Інститутської. Це буквально через півгодини чи через годину вже почалися масові вбивства на Майдані. Наскільки, ну, я пам'ятаю історію. Тому те, що там стріляли під ноги чи не стріляли під ноги, потім трупи людей виносили з Інститутської. Але це, ну, вже було про які, після про, цього. Під які, але ноги все ж стріляли? Таки, давайте подивимося. Ну, під які ноги стріляли, якщо вони там були з автоматами, повністю, ну, з пов'язками. Ви не розумієте, також показували хронології, бо це ж не один фільм. Є також, який показує, що саме під час відступу, вже коли вони бачили, що майданівці вже піджимаються цими дерев'яними щитами своїми, їх по Інститутській, вони почали чисто відстрілювати людей і вже не дивилися там, хто це біжить, добре, як біжить і так зрозуміло, далі. Зрозуміло, як ваш коментар з цього приводу, короткий, йдемо далі. Ні, замечательна логіка. Вистрілили пуля или дроб, там несколько раз облетіло вокруг землі, і все-таки вбило майдановця через 2 часа. Скільки там пулі нужно, щоб облетіти вокруг землі? Отлично, замечательна логіка. На самом деле, є ж другие свидетельства, здесь, может, в фільмі не показано. Допустим, тот же Андрій Шевченко, который рассказывает о том, что ему звонил майор там Беркута, с которым он обменялся телефоном, Днепропетровский, по-моему, Беркут, говорит о том,
что по нам начали стрелять. Вот до этого происходило. Почему начали отступать беркутовцы? Я напомню, что накануне буквально вот зажали Майдан, там практически ничего не оставалось. Практически у Майдана оставалось 70 метров всего. Все лидеры Майдана оказались кто где. Кто на больничке, кто дома, кто, в общем, разбежались. И вдруг начинают беркутовцы отступать. А отступать они как раз начали тогда, когда их начали убивать. И это совпадает по времени со звонком там, Андрею Шевченко, другим, ну, Андрей Шевченко, который сейчас посол в Канаде, совпадает все по времени. Ну, в чем вопрос? Начали, вот появились некие заинтересованные лица, которые звучат уже в более поздних расследованиях, просто когда этот фильм создавался, этих расследований еще не было показаний тех же грузинских снайперов, появились более поздние расследования, которые вот недостающие детали этого пазла нам добавили, и мы поняли, почему Беркут начал отступать. Отстреливаюсь, потому что их убивают. Дякую, давайте подивимося ще одну інформацію у фільму. Натомість нові вбиті та поранені з'являються серед співробітників Беркуту. В кінці кінців спецпідрозділ отримує наказ відступати вгору по вулиці Інститутській. До 9 години 15-16 хвилин. В цей момент, це встановлено аналізом відеофайлів, в цей момент було спричинено смертельне вогнепальне поранення бійцю спецроти, це Микола Семисюк. Було спричинено ще одне вогнепальне поранення, залишився живим ще одному бійцю цієї спецроти. До 9.30 було вбито 4 беркутівця і ще десятки поранені. Давайте, щоб картина була повною, ще зараз і далі подивимося, що відбувалося потім. Майдан переходить у наступ, але не з пустими руками. Деякі протестуючі мають при собі вогнепальну зброю і використовують її, викликаючи на себе вогонь у відповідь. Я побачив одного парня з снайперською винтовкою у нас. У него такая старенькая снайперская винтовочка, судя по всему, охотничья что-то. И я когда это увидел, прекрасно понял, что если он пойдет вперед, его подстрелят. Обязательно подстрелят. И мы вчетвером, я и еще три парня с щитами, пошли вместе с ним. Мы его стояли, прикрывали, чтобы не видели его ружья. Мы вот это вот продвигались. Я до сих пор помню, как мы сели вчетвером. Двое щиты держат сверху, я как высокий, мне это проще было сверху держать. Я держал сверху, еще один парень такого же, как я, комплекции, поставил щит. И вот мы так вчетвером стояли. Он высунул винтовку между щитами и стоит. Я так присел немножко, говорю, быстрее. Он такой, не отвлекай. Я говорю, быстрее, я тебя прошу. Он такой, подожди. Говорю, так, выстрелил. И такой опять посмотрел в снайперское прицел. И говорит, все, убрал. Ну, от як ви можете прокоментувати це відео, і от як ви вважаєте, чому саме реакція СБУ була така щодо Артура Синько, якщо ми подивимося на такі от, ну, я, от з моєї точки зору, ну, кричущі факти, і для мене дивно, як ця людина, от, так з гумором розказує про те, що вони фактично допомагали вбивати співробітників Беркута. Ці фільми, вони розрушають міф. Міф, на якому строїться легітимність влади, на той момент строїлася легітимність влади Петра Порошенка. Вони охороняли власть Петра Порошенка, власть героя генерала Грицака і прочих негодяїв, які прийшли до влади на крові. Крові, яку пролили же самі, але цією кров'ю змазали когось другого. Я хочу, кстати, вот здесь напомнить, що говорив мой визави буквально вот несколько минут назад, рассказывая о том, что на Майдане все было структурировано, были сотни. И если вдруг там появится какой-то человек с оружием, то все знали, что это ж не наш человек. Принимали его за провокатора и быстро обезвреживали. Мы вот-вот видим, как майдановцы увидели незнакомого человека с оружием, и они его как обезвредили, да? Вот они... На институтскую уже, когда все били. Они как его обезвредили, да? Мы с вами все... Мы видим. Допомогли фактично убивству. Мы не знаем, он убил или ранил, но то есть помогли в любом случае в совершении преступления. И по сути...
Неважно, он убил, ранил, совершил покушение. Они вот эти вот, которые со щитами, высокие, пониже, они же тоже являются соучастниками этого преступления. Преступление, совершенное в группе, отягчающие обстоятельства, пожизненное каждому. Но вместо этого они герои. А як ви можете прокоментувати от такі заяви? І фактично ми ж розуміємо, що це ж не якась там державна таємниця. Ми фактично бачимо, що ну, це дуже багато відео саме майданівців, які розповідали, як це відбувалося. І ми зараз фактично бачимо, як людина зізнається, що вони допомагали вбивати. Вони робили все для того, щоб співробітники «Беркуту» не стріляли у відповідь і маскували саме тих, хто був зі сторони Майдану зі зброєю. От ви знаєте, от цікавий момент. Те, що я кажу про те, що структурований був Майдан, воно так і було, бо там були сотні дійсно. Коли люди йдуть в наступ, біжать щитами, коли вбивають людей реально, їх стріляють, відстрілюють, один відтягує, один закриває, один якось там лежить, щоб його не помітили і так далі. В цій всій ситуації, ну, говорити про те, хто був з гвинтівкою поруч чи не був, ну, я навряд чи думаю, що хтось навіть з цієї студії розумів би, що там відбувалося, коли тебе можуть прострілити просто зараз. А другий момент стосовно того… Але це того... відбувалося, так розумію, до ні, саме початку розстрілу. Це саме відбувалося вже на Інститутській, це було це чітко видно, що це було на Інститутській вже, коли піднімалися, і саме в фільмі говориться про те, що Майдан пішов в наступ. Це вже якраз в той період було. Тому не треба перекручувати ту ситуацію, що я казав про структурованість. А далі, а стосовно того, що ви розказуєте, що от на крові і так далі прийшли, захищали владу, і тому нічого не робилося, і так я далі. Я не розказую, зараз я про візові. Свого кажу так. Зараз вже скоро пройде більше як півроку, вже як повністю нова сформована влада, яка воювала проти тої самої влади на крові Порошенка, так би мовити, так, яка прийшла. Ні. Зараз до сих пір ситуація не розслідувана, немає ситуації, хоча є своя прокуратура, є свої служби безпеки, все повністю. Далі йдемо. А знову ж таки повторю фразу. Служба безпеки України, яка працювала тоді проти Майдану, Служба безпеки України, вона збирає масу доказової бази. Просто масу відео, масу речових доказів і так далі. І ця вся доказова база була би використана на 100% з іншого боку проти, як ви кажете, оцієї пропаганди, яку зараз розказують, що це всі герої і так далі. Це ваші слова. От. Тому це все використало було б давно. І не було б простого фактажа, що хтось один говорить, а бездоказано це просто лишається кане в ряд, то ніхто нічого не розказує. Що СБУ, як після Майдану, все ж таки взяли, оказалося, Наливайченко, один из лидеров Майдана, и чем занимались СБУ, прокуратура, МВД на протяжении 6 лет после Майдана? Уничтожали доказательства, уничтожали улики, пилили деревья, шпаклевали дырки в зданиях. Вот чем они занимались. То есть, за 6 лет не появилось жодного фильма и доказательства. Да, вообще, да. Доказательств масса. Все, вот, вот этот фильм построен на доказательства. Но многие доказательства действительно уничтожены. Вот тот же беркутовец, которого как бы в одном из фильмов тоже показывали показания беркутовца, который говорит, меня взяли, где твое оружие? Полгода до этого оружие изъяла прокуратура, потом оружие исчезает из дела. Ну что это? Ну вот просто уничтожали доказательства. Помните оружие, которое находили у Анатолия Шария? Был ролик большой по поводу найденного оружия, которое разобрали на детали, но при этом не уничтожили. Так, не успели уничтожить. Давайте подивимося далі ще фільм. На наступних кадрах чітко видно, як через людей зі зброєю кулі отримували беззбройні майданівці, які їх прикривали. Існує міф, що Небесну Сотню розстрілювали снайпери Державної служби охорони, що знаходилися на даху Кабміну. Але результати розслідування показали, що їхня зброя не стріляла. І слова слідчих прокуратури підтверджують це. Давайте подивимося, що далі, щоб зрозуміти всю картину. Але хто ж тоді розстрілював Небесну Сотню? Як виявилося, частина майданівців загинула від куль співробітників «Беркуту», які вели вогонь у відповідь
на постріли з позицій протестувальників. І експертиза їхньої зброї це доводить. Пуля, яка вилучена в тілі конкретного потерпілого, ми можемо сказати, з якого автомата вона була випущена, і за ким цей автомат був закріплений. Тут схематично ці лінії експерт вже підкреслює червоним лініям, тобто ознаки, за якими вони є категоричні збіги і за якими можна 100% ідентифікувати цю кулю. Ну, для більш широкого розуміння це так само, як є ідентифікація за відбитками пальців рук, тобто вони є характерні виключно для одного індивідуума, для однієї особи. Так само мікроскопічні сліди, які залишаються на кулі після проходження по каналу ствола, вони також є автентичними і суто індивідуальними. Але велика кількість майданівців загинула при досі нез'ясованих обставинах. Якщо аналізувати рельєф вулиці Інститутської, то стає зрозуміло, що майданівці зі зброєю могли стріляти лише по першій лінії правоохоронців, оскільки Беркут знаходився на підвищенні, а мітингуючі підіймалися вулицею. Незважаючи на це, під обстріли попадають позиції Беркута далеко за барикадою. А деякі майданівці просто не могли бути вбиті з позицій Беркута, адже між ними знаходились перешкоди, через які не могла вестись стрільба. Ну, тобто, зараз ми бачили кадри, що фактично майданівці, які знаходяться за деревом, ми бачили ці кадри, коли Беркут з тієї сторони, фактично йому в спину стріляють. І ну, це не може бути Беркут, тому що видно, що куля летить зі сторони Майдану і вбиває цього майданівця. І от як це пояснити? Тобто, чи ви погоджуєтеся все ж таки, що зі сторони Майдану стріляли на ураження у самих майданівців? Та, ну, слухайте, ну, дивіться, в самому фільмі говориться, що Беркут не міг стріляти в деяких майданівців, тому що були барикади. В той же час розказують про те, що кулі з снайперами не випускалися з урядового кварталу. То тепер питання виникає, ну, люди йдуть із щитами, закриваються від Беркута, повністю йдуть. І, розумієте, вони закривають людей, які зі зброєю? Це, дивіться, це один із фрагментів, які не видно там зброї на відео, і це дуже чітко. Ми зараз можемо подивитися ще раз. Може подивитися там, чи є зброя, чи ні, але дивіться, це окремі уривки від конкретних випадків, які відбуваються там на Майдані. Є дуже небагато відео, які демонструвалися, зокрема, міжнародними засобами масової інформації, які були витягнуті і показані незалежними журналістами, так би мовити, вже які не заангажовані ні з одної сторони влади, ні з іншої. В той час таких відео дуже небагато. І дуже чітко видно, розумієте, що коли вражає ціль куля, куди людина от падає після неї. Тому що, як би ми не говорили, і хто там брав участь, чи має якусь хоча б військову спеціальність, чи військову освіту, хоча б невеличку кафедри, він розуміє, що подача кулі, вона коли проходить в тіло, вона все-таки зрушує тіло і в напрямок так, падіння. На цьому відео, якраз ви дуже чітко побачите, куди вони падають. Ні. Ну, тобто, зараз ми бачили на відео дуже цікаві кадри і дуже неоднозначні. Фактично, дуже чого багато видно. От з вашої точки зору, коротка репліка і закінчуємо програму, тому що часу нам залишилось досить мало. От як ви прокоментуєте? Я дуже коротко хочу сказати, що в цій ситуації, от це величезна трагедія, що дуже багато людей загинуло. І треба дуже добре і чітко розуміти, що неоднозначностей там дійсно дуже багато і політичних домішок багато. Ну, об'єктивно, в будь-якій такій, так би мовити, революції відбуваються ці домішки. Натомість я хочу сказати, що треба розуміти, що дуже багато людей беззбройних полягло, і вони йшли на смерть фактично заради того, щоб щось було зміни в країні. Бо просто так туди люди, як знаєте, як загнані були
під ніж, як не зрозуміло, з яких причин вони туди йшли, такого бути не може. Люди туди йшли, тому що вони хотіли навіть віддати своє останнє життя для того, щоб щось змінилося в країні. Не від хорошого життя вони туди йшли з щитами на гвинтівки, на автомати, а для того, щоб померти. Тому треба дуже добре розуміти, що смертей дуже багато було. І в цьому треба дуже чітко розібратися і притягти до відповідальності, хто б це не був. З даного відео, ну, я чесно кажу вам, воно може бути з одного боку розглянуто як об'єктивне, з іншого боку як суб'єктивне. Я бачу тут дуже багато суперечностей. Дякую. От з вашої точки зору ми бачили, що фактично зі сторони Майдану стріляли. Вопрос, знаєте, чому люди туди йшли з оружием, він, мабуть, лежить в тому числі і в плоскості, наприклад, воєнної фармакології, психотропних препаратів, які, видимо, там на Майдані теж примінялись. В конце концов, описана в пресі, в тому числі ситуація, правда, касається Майдана Первого, оранжевої революції, коли бабушка на Майдані там стучала в барабан, заробляла 2000 гривень, приїхала домой, а у неї проблема, температура, там какие-то, ну, в общем, пошла вона в больницу узнавать, что ж, чем она болеет. А ей первый вопрос врача: когда последний раз наркотики принимали? Ну, получается, у бабушки началась ломка, а она на Майдане просто кушала кашку и пила чайок. Вот. Ну, на жаль, немає у нас медицинских документов. Без доказу, конечно, потому что трагедия, что первого, что второго Майдана, что все преступления этих Майданов расследовали те, кто эти преступления совершал. Те, кто получали выгоду, прямую выгоду от этого Майдана. Вы посмотрите на этих вот лидеров там Майдана, в конце концов, кто-то президент, кто-то глава Верховной Рады, кто-то секретарь Совета национальной безопасности и обороны, кто-то глава СБУ, как тот же Наливаченко. Вот, тут кто-то генеральный прокурор, кто-то руководитель МВД. В итоге пилим деревья, уничтожаем улики. В конце концов, посмотрите на те дела, которые были против прошлой власти. Там против того же режима Януковича, они же из пальца высосаны. Никакое доказательство не смогли, никакое обвинение не смогли доказать. Тех же беркутовцев бедных в тюрьме держали почти 6 лет. Почти 6 лет из людей пытались выбить, наверное, признание, сделку со следствием. Вы расскажите, вам Шуляк там давал какие-то указания, Клюев, там Янукович лично приходил к вам и говорил: стреляйте по ним, мы вас отпустим. Видимо, ребята оказались. Чому саме Артура Сенько, співробітник Служби безпеки, фактично шантажували, а потім, я так розумію, зробили все для того, щоб людина втекла з країни? Тут є кілька факторів. Во-первых, завжди присутствует такий фактор, як ексцес исполнителя, тобто ексцес тих же СБУшників, да, які хотіли где-то вислужитися, где-то они испугались, потому что вот в их зоне ответственности, там, на территории контролируемого Винницкого управления СБУ действует такой негодяй, который мешает. Плюс наложилось как бы на общую, он же сам говорил о том, что на общую истерию, которую там разворачивали те же самые СБУшники вокруг плана Шатун. Шатун, Бадун и так далее, там потом уже этот план обстебали, но вот в какой-то момент он попал под пик истерии. Но и в принципе любой, кто выступает против мифов, сейчас уже по прошествии 6 лет, а тогда это ощущалось гораздо более остро, да вы сами в принципе это на себе почувствовали. На жаль так. Да, то есть любой, кто против мифов этих выступал, любой, кто хоть немножечко людям показал маленькое окошечко правды, любой становился врагом этого режима, потому что он действительно был врагом этого режима, потому что он закладывал бомбу под легитимность, информационную бомбу под легитимность этого режима. Показывал, что режим-то нелегитимен. Здесь не так, здесь не так, здесь соврали, здесь обманули, здесь придумали. Ну и в итоге, если бы вот критическая масса правдивой информации тогда бы накопилась, то плохо было бы и Порошенко, и Наливайченко, и Грицаку и прочим товарищам, которые там, и Авакову и прочим. Вот тут, кстати, упоминали по поводу того, что новая влада пришла, и уже больше 5 лет, 10 месяцев уже Зеленский президентом, он никакая не новая власть. Вы посмотрите интервью того же Зеленского телеканалу 1+1 в марте 2014 года. Тот же самый Порошенко. Перед нами тот же самый Порошенко. Вы посмотрите, что Зеленский говорит о жителях Донбасса. Спасибо вам, что защищаете нас от этих мразей. Вы посмотрите на Коломойского, да, который привел Зеленского к власти. Коломойский проплатил создание этих добробатов. Первая кровь на Донбассе была пролита добробатами, которые проплатил из уголовников созданных, такие как Кива тот же самый.